Пані Зінаїда займається спортом зі своєю групою біля монастирського пляжу. Після тренування – водні процедури. Але насолоджуватися відпочинком завжди заважав брак тіні та бруд. Місце прекрасне. Ми вважаємо, що це оазіс. Це дніпропетровчанам дуже повезло. Єдине, от це дійсно треба було ріку почистити і тіньочки зробити. Більше ж тут само по собі. І, бачите, пісок добре зроблять чистий. І побільше от цих для мусорних ящиків, щоб люди не бросали. Територію монастирського пляжу подовжили майже у 2,5 рази. Дно очистили від сторонніх предметів, а дитячу водну зону оградили буйками. Комунальники зібрали близько 500 тонн сміття. Проте урн на пляжі, на жаль, не побільшало. Інфраструктуру пляжну і елементи благоустройства не міняли в цьому році. Ми тільки їх підкрасили, підварили, привели в порядок для того, щоб можна було запустити роботу пляжу. В цьому ж році ми робимо проєкт реконструкції. Саму реконструкцію обіцяють здійснити у 2018-му. Крім оновлення інфраструктури, вона передбачає розгалуження дитячих і дорослих зон, а також обладнання платного VIP-осередку. Наразі підтримувати чистоту на пляжах будуть стюарди. В течение дня стюард, спеціальне средство обезпечене, він обходить свою територію закріплену і убирає мусор. Собственно говоря, він може оказувати якусь мелку допомогу чи там консультації віддихаючим. Ну, в тому числі предупреждать, наприклад, щоб не сорили, тому що це проблема. Міський голова зазначив, у планах також відновити канатну дорогу. Є задумки зробити фактично нову дорогу, але в ретро-стилі, як вона була раніше. Оцінити роботу комунальників на монастирському пляжі дніпряни зможуть найближчим часом. Георгій Марков, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.